8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У Києві сьогодні можуть оголосити про перехід до червоної карантинної зони. Причина – погіршення ковід-ситуації. За минулу добу майже 1200 нових інфікувань. Серед них 100 дітей. 39 людей померли. До лікарень щодня доправляють по 500 хворих. Більшість із них у тяжкому стані. Комісія ухвалить рішення про запровадження додаткових обмежень функціонування столиці в умовах червоної зони, в яку ми потрапимо днями. Єдиний спосіб зупинити розповсюдження вірусу та уникнути найсуровіших обмежень, яких ми, я переконаний, не хочемо, тому що ми в минулому році це вже прожили, це масова вакцинація. Загалом в Україні напередодні зафіксували 22,5 тисячі заражень ковідом, померли 546 людей, шпиталювали майже 5 тисяч хворих. Найбільше нових інфікувань в Житомирській, Одеській та Львівській областях, але водночас встановлено і рекорд вакцинації. Щеплення напередодні зробили понад 250 000 українців. Повністю імунізованих громадян уже майже 6 800 000. Покажіть ковід-паспорт. Цю фразу тепер чутимуть усі пасажири, які вирушають в інші області. Без сертифікату ані в поїзди, ані в автобуси пускати не мають права. За порядком мають стежити і поліція, і провідники, і водії. Як до таких нововведень ставляться самі водії і пасажири, наші кореспонденти провели рейди у регіонах. Давайте на відповідь. Вакцинуйся або плати. Ці слова чують пасажири, які не мають ковід-сертифіката, але хочуть виїхати із Запоріжжя. Для таких на вокзалах запрацювали виїзні лабораторії. За 350 гривень можна пройти швидкий тест на коронавірус. Головне завчасно приїхати до вокзалу, тому що в основному люди приїжджають за 10-15 хвилин. Тест займає 15 хвилин, та так, що 5 хвилин треба на оформлення людини. Тому взагалі це 20 хвилин на одну людину. Проте запорізькі вокзали порожні. Так, в автобусі на Миколаїв лише 4 пасажири. Водії розлючені. Якщо, допустим, треба так, щоб люди всі були вакциніровані, то треба дати хоча б місяць сроку, щоб люди встигли всі завакцинуватися. Тому що поставили умови за неділю, це нереально. Правоохоронці, які в перший день дії нових правил перевезення пасажирів провели рейди, порушень не виявили. Усі, хто їхав, мали необхідні документи, а дехто просто повертав квитки до каси. Харківський автовокзал. Біля каси оголошення про нові правила проїзду. Пасажири майже всі підготовлені. Ну, я ще до красної зони, тому що я півтори тижні назад приїхала в Харків. І я знала, що може бути така ситуація. Я взяла на всякий случай сертифікат прививочний, щоб не застряти. Але є й ті, хто не має ні сертифікату, ні тесту. Сертифікати. Ну, і що нам робити? А що, тут всі прям... Ну, Дніпро, красна зона. На следующий раз. Просто, ну вот ситуация, что делать? Ну садитесь, если что, перед пересчитанным, если там позвонят, что менты высадят, заходите. Водії на свій страх і ризик беруть таких пасажирів, але попереджають, дорогою можуть бути перевірки. При цьому водії нарікають, який саме вигляд мають справжні сертифікати про щеплення, вони не знають. Та ніхто нас не інструктував. Я його в глаза не бачу, сертифікат. Якщо пасажир покаже вам якийсь папірець... Я скажу, так, нормально, проході. Все у тебе, все є. І додають, такі вимоги призведуть лише до того, що пасажирів поменшає. Люди шукатимуть нелегальні рейси. Там ніхто нічого не вимагає. Оце от пугають от нас пасажирів до нелегальних перевозчиків. І все. А люди там будуть їздити по-любому. Артем Антоненко, новини, телеканал «Інтер». Саміт з 20 найбагатшими країнами світу скликає Всесвітня організація охорони здоров'я. Проситимуть пожертвувати вакцини проти коронавірусу бідним державам. Коли відбудеться саміт, наразі невідомо. У ВОЗ наголосили, якщо багаті країни не поділяться протиковідними препаратами, то це буде ганьба. 1 мільярд доз вакцин проти COVID-19 уже вкололи в Індії. Рекордне мільярдне щеплення зробили напередодні, його транслювали по державному телебаченню. Після цього оголосили народні гуляння. Я нагадаю, потужний спалах ковіду в Індії був зафіксований навесні. Через штам Дельта в країні щодня впродовж кількох тижнів фіксували близько 500 000 хворих.
У світі розпочалася нова гонка озброєнь. Із такою заявою виступив генсек ООН Антоніо Гутерріш. Зокрема, він зазначив, торік військові витрати зросли найбільше з 2009-го. І нині на озброєння у світі витрачають близько 2 трильйонів доларів на рік. А ядерна загроза, на думку Гутерріша, сягнула найвищого рівня за останні 40 років. На Донбасі за минулу добу 4 ворожі атаки. Поблизу Луганського противник обстріляв українські позиції зі станкових протитанкових гранатометів, а біля Південного – зі стрілецької зброї. Втрат серед армійців немає. Репортажі з передової Станіслава Кухарчука. Увесь Донецький степ буквально оповитий такими окопами. Тут, на передовій, за 7 років війни вони врятували не одне солдатське життя. За 1,5 години до нашого приїзду ці позиції під Зайцевим противник накрив щільним вогнем. І саме завдяки добре облаштованим укріпленням жодна куля не поцілила в наших вояків. Десь 8:30 ранку почалась нам стрільба з пулеметів, з автоматів. Били довольно так прицільно. Ну, ми дали їм відсіч, і вони затихли. Спостереження Андрій веде приховано, адже листя на деревах вже осипалося, і позиції, що наші, що ворожі, мов на долоні. До того ж, на цій ділянці вже кілька тижнів працює група снайперів. Ця оптична труба стала першою ціллю ворожих стрільців. Вояку, який за її допомогою відстежував ситуацію, просто пощастило. Та, він подивився і буквально, напевно, за хвилину часу пролунало 2 постріли прямо в асте. Дистанція на цих позиціях дозволяє вести прицільний вогонь навіть з автомата. Цим противник і користується, щоправда, недовго. Зброя у наших захисників завжди на поготові. Ледве супротивник починає стрілянину, влад швидко вгомовує ворожий запал. Влад уже 3-й рік захищає Україну на Донбасі. Контракт підписав, тільки-но завершив строкову службу. Мотивації та наснаги у хлопця вистачає. Щоправда, зізнається, позиційна війна виснажує. Війна кожного дня змінюється. Але ми чекаємо того моменту, коли це вже піти у наступ. Тому що вже досить сидіти тут, а й не знати, що. Я хочу, щоб мої діти все ж таки ходили по вільній Україні. Та наразі наші захисники тримають оборону. Не пропустити ворога вглиб України – для хлопців зараз найголовніше завдання. Станіслав Кухачук, Сергій Добінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Донеччина. У Великій Британії заявили про завершення паливної кризи. В уряді наголосили, сховища заповнені майже наполовину. Я нагадаю, у вересні в країні виник дефіцит пального. Біля АЗС вишикувалися довжелезні черги, а водіям відмовляли в заправці авто. Криза сталася через брак кермувальників бензовозів, які не хотіли брати пальне через затримки з оформленням документів на кордоні Британії і Євросоюзу. Сильні урагани налетіли на південь Польщі. 4 людини загинули, серед них один українець. Трагедія сталася неподалік міста Свидник. Автомобіль з громадянином України через пориви вітру вилетів у рів. 43-річний чоловік загинув на місці. Найбільше від негоди постраждало Нижньосілеське воєводство. Потужні вітри повалили дерева, пошкодили будинки, порвали лінії електропередач. У сонний тур почали відправляти в Гонконзі. Там запустили автобус, в якому можна поспати. Подорож триває 5 годин. Пасажирам видають маски для очей і беруші. Квиток на спецрейс коштує від 13 до 51 долара, залежно від місця. Такий тур створили для тих, хто має проблеми зі сном, проте може покуняти в транспорті. У Гонконзі від безсоння страждають понад 2 мільйони людей. Деякі жителі асоціюють громадський транспорт зі сном і легше поринають у дрімоту в автобусі, ніж удома. Я добре сплю, коли їду автобусом у далеку подорож. Перед поїздкою ретельно перевіряю довжину автобусного маршруту. 76 кілометрів – це хороша для мене можливість хоча б трохи поспати. І наразі все. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.